Всім привіт, мене звати Влад і ви на моєму каналі. Сьогодні я вас навчу віджиматися без рук. Для цього нам не знадобиться ходити в спортзал, піднімати гантелі і робити якісь справи. Вам знадобиться лише навчитися виконувати нахил Майкла Джексона. І це треба виконувати постійно. Коли йдеш по вулиці, у магазині, коли їсиш бургер, коли їсиш, ой, п'єш пепсі. Якщо ти цю вправу робиш протягом місяця багато разів в день, то вже через місяць може пробувати віджиматися без рук. Спустя некоторий роздражающий довгий період времени. Починаємо. Раз. Два. Бачите, без рук. Ніхто не казав, що так не можна. Це відео підходить до кінця, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Всім бай-бай.